7-річний хлопчик загинув від ураження струмом. Сталося це на очах інших дітей на подвір'ї багатоповерхівки у Рівному. Дитина, бавлячись, вилізла на паркан та вхопилася за дріт з пошкодженою ізоляцією під напругою у 380 вольтів. Життя хлопця намагалися врятувати спершу сусіди, потім ще й медики швидкої, але хлопчик помер. Тепер у поліції шукають тих, хто мав би слідкувати за справністю електромереж. Змарніла мати, бабуся втрачає свідомість, сліз не стримують і сусіди. Нині в цьому дворі прощаються із 7-річним Миколкою, який ще вчора бавився тут з друзями. Трагедія сталася на очах пані Марії, яка сиділа на лавці з онуком. Чую якийсь крик. Я повернулася так. Він висить одною рукою на проводі. Ну, в мене навіть в мислях не було, що це електричний провід. Ми завжди гралися там на тому заборі, каталися. Все трапилося за лічені секунди, кажуть сусіди. Хлопчик виліз на ворота і доторкнувся до оголеного дроту, який звисав з підстанції. Почувши крик, люди одразу кинулися на порятунок. І вдихали в рот, він був живий, і доктор приїхав, швидко зреагував і все, ну. І робили йому щось там і це, і скорою кололи йому, і він ще так трохи зіпнув. Та в лікарню хлопця привезли вже у стані клінічної смерті. Не було ні серцебиття, ні дихання. Пробували запустити серце, але нам це не вдалося. Більше 30 хвилин проводилася реанімація, ефекту не було. Чого? Оце все було так висіло, що малесенька дитинка могла його дістати рукою. Вбивчий дріт тягнеться від трансформаторної підстанції до кабінету стоматології поруч. Чому він був не ізольований і доступний навіть для маленьких дітей, в обленерго не знають. Кажуть, відповідальність за це несе власник стоматології. Це акт розмежування балансової належності електромереж. Споживач, з яким цей договір укладений, відповідає за технічний стан, повинен контролювати, обслуговувати та експлуатувати кабельну лінію. Кабінет стоматології сьогодні, попри робочий графік, зачинений. Його власник телефоном каже, нині не в Рівному і сам хоче з'ясувати, що сталося. Я зараз не готовий коментувати ситуацію, розумієте? Чи я його мав обслуговувати, чи не я? Я не електрик. Не бачу своєї вини в тому, що сталося. Мені справді дуже шкода, що так сталося. Наші слідчі вилучили відповідно всю документацію, яка їм потрібна для проведення досудового розслідування, і будуть встановлювати приналежність електромережі, хто за неї мав відповідати. Поміж тим, дріт нині вже натягнутий і недоступний для дітей. Тобто це його вже натягнули, так? Так, після трагедії. А як? Зразу ж. То не бачив нічого. Ніхто не звинуватився, як то кажучи. Крайніх не було. А все спихнуть на бідну дитинку і на батьків. Поки чиновники та поліція шукають винних у загибелі хлопчика, рівняни до місця трагедії несуть квіти скорботи. Анна Махно, Віктор Макаревич, Рівне спецкор, 2+2.